Слова молитви до Бога та вдячності нашим воїнам-захисникам з'явились на бігбордах у Смілі. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці пастор церкви «Благовість» Олександр Коваленко. «Зараз надважливо нам шукати допомоги від Бога», – закликав він. Читаючи, нехай кожен помолиться Богу за перемогу, мир та за наших воїнів. До створення цих банерів долучились євангельські церкви Сміли та приватні підприємці. Віднедавна такі написи з'являються по всій країні. На рекламних площинах сюжети, метою яких є підняття морально-психологічного духу населення. Слова «Дякую Богу за ранок нового дня» та шевченківське «Борітеся, поборете, вам Бог помагає».